друзі, ми повертаємося у студію «Файного ранку» для того, аби вам розказати про одну з наймасштабніших спортивних подій у Тернополі, яка вже зовсім скоро стартуватиме. Не тільки у Тернополі, в усій Україні. Це «Тернопіль Халф-марафон 2019, 16 червня. І у нас вже присутній Роман Задорожній, організатор цього марафону, а ще він дуже активний громадський діяч у Тернополі. Вітаємо тебе. Доброго ранку. Доброго ранку. І не проспав. Ми працюємо у прямому ефірі, тому якщо у вас є якісь запитання, обов'язково можете телефонувати, ставити запитання або писати під трансляцією у Фейсбуці та Ютубі. Романе, насправді всі у Тернополі, не тільки, направду, у Тернополі чули про те, що у нас така масштабна спортивна подія, але ми не все знаємо про те, як все створювалося, про історію цієї події. Розкажи нам, як все розпочиналося і хто був цим ідейним натхненником, хто сказав: все, чуваки, робимо такий крутий захід. Завжди організатори – це ті, хто беруть на себе відповідальність і потім ще довго думають, на що вони це зробили. Думаю, Юрко дуже добре знає, як це відбувається. Насправді, такий як біг сам по собі активізувався і війшов в маси в Тернополі 3 роки тому, там навіть 2,5 роки тому, коли в Тернополі зародилася ініціатива Run Day. Це щотижневі забіги на 5 кілометрів суботні, і навколо них почали формуватися зовсім-зовсім нові люди. Для мене, як туриста, який, я знав всіх туристів, всі кола туристів, дотичних до туризму людей, то люди з бігу, які заходили в біг, це були зовсім нові люди, і це зовсім нове коло людей. І через там осінь, зима у нас таки були, там 16-17 рік, коло людей збільшувалось навіть взимку, тобто людей не ставало менше. І десь, напевно, навесні, я був, напевно, першим, хто сказав це слово, якесь «давайте організуємо щось кльове і велике». І ми це зробили, кльове і велике, перше в 17-му році, і воно дало дуже хороший відгук. Кількість людей зростає. Основна наша ціль – залучати саме тернополян, але завдяки тому, що ми привозимо яскравих, кольорових, швидких, нешвидких просто туристів на наш захід з інших областей, з інших міст і навіть з інших країн. Зокрема, там статистика минулого року, в нас 56% учасників – це не тернополяни. Хоча цей показник покращився порівняно з першим роком. Цього року вже більш-менш 50/50 буде. Ось, але ми якраз прикладом інших людей залучаємо безпосередньо ще тернополян. А за тих 2 роки проведення, це там третій захід наш, кількість людей, яких можна зустріти в парках, на ранкових пробіжках біля озера, чи десь просто по місту, які добігають до нашого озера, вона колосально зросла. Навіть не знаю, як це в відсотках виразити, чи як, просто в емоціях. Це насправді радує. Біг – це просто, біг – це індивідуально, не потрібно шукати якусь команду, достатньо кросівок і зручного одягу. Романе, я знаю, що є кілька, як то кажуть, різноманітних категорій, які будуть представлені цьогоріч в марафоні, так? Є, загалом дистанція – це 21 кілометр. Так, це основна дистанція. Основна, так. Але є також ще такі міні-забіги для таких, наприклад, дуже лякливих людей, наприклад, як я, які навіть на 5 кілометрів думають, чи зможу я, чи зганьблюся, та? І в тому плані треба якось... І є також дитяча категорія. Розкажи, от як цього року, що буде змінюватись, можливо, що готуєте у програмі? В програмі наші класичні заходи. Це 21 кілометр, це як основа, і він завжди збирає найбільше учасників, і тернополян, і не тернополян. Є 10-кілометровий забіг. Насправді він 11, ми вже всім повідомляємо, для того, щоб зберегти можливість бігти навколо озера і фінішувати старт-фініш у центрі на Театральній площі. У нас 11 кілометрів, він так трішки відрізняється від того, що є в інших містах. І забіг на 5 кілометрів – це те, до якого можна… По лімітах часу можна і пішки пройти, насправді. Тобто там ліміт часу достатньо великий, що можна там скандинавською ходьбою, з друзями просто пройтися і все рівно фінішувати, отримати медаль фінішера. Крім цього, ми цього року повертаємо в забіг благодійну милю. Це забіг на 1,6 кілометра. Ось під час якого ми збираємо кошти всі, які будуть зібрані під час цього забігу. Попередні реєстрації, безпосередньо хтось долучиться вже саме на старті, вони будуть передані на проведення цьогорічного проекту «Мрія на всіх».
це сходження з дітками з інвалідністю на Говарну. І дитячі забіги класично. Єдине, що для таких лякливих, як ти, вони не підійдуть, бо ти вже трішки доросліший. Так, це 100 метрів для діток від 0 рочків до 4-6, 7-8 років – це 500 метрів, і 9-14 – це 1000 метрів. Всі учасники, це входить в нашу програму, і дорослих забігів, і дитячих, отримують фінішні медалі. Тобто всі, хто фінішував, отримують медаль фінішера. Дитяча буде яскрава, кольорова, яка запам'ятається усім, вона буде дублювати і повторювати форми медалі дорослої. Тобто, якщо прийде бігати родина, сім'я, то сім'я отримує дуже схожі медалі і буде зрозуміло, що це активна спортивна сім'я. Ось. Медалі унікальні, розробляються на кожен захід окремо, тобто вони повністю виготовляються під наш півмарафон. Макету ми ще ніде не показували, останні роки це в нас такий секрет, який ми показуємо в останній тиждень перед стартом. Маршрут стандартний навколо озера. Ми вже попередили учасників на 21 і 10 кілометрів. Цьогоріч, швидше за все, що це буде найближчі там кілька років, останній варіант, коли ми зберігаємо забіг навколо озера. Через те, що ми втричі проводимо цей захід, втричі спілкуємося з владою міста, села Біла, намагаємося знайти точки дотику, але не маємо якогось суттєвого впливу на те, що там ми не можемо змінити стан дороги, стан покриття, який там є. Насправді, наш забіг не є ідеально рівним, на нього їдуть ті, хто хоче отримати задоволення, побігати навколо озера, але в той же час потрібно забезпечити безпечну можливість пробігу. І ми от цьогоріч робимо ще повністю навколо озера класично, а наступного року будемо виходити більше в місто. Тобто, 3 роки ми казали, що ми можемо, нам потрібно десь перекривати місто, але для того, щоб залучити більшу кількість учасників саме тернополян, і це є статистика не наша, це взагалі світова, чому півмарафони не проводяться в парках, півмарафони і марафони, це вивели там американці, в Європі, досліджували цей феномен. Доки півмарафони бігають у парках, до нього майже ніхто не підлучається. Як тільки починаються якісь невеликі незручності, тимчасові, на годину, дві-три, десь в перекритті, це приводить учасників. І це насправді, якщо хтось з автомобілістів нас слухає, він може бути категорично проти таких речей, але насправді це доказано, що розвивати потрібно саме в місті, щоб збільшити кількість учасників. Наша мрія і наша мета – це 10% залучених активних тернополян. Це доведено, що коли такий відсоток населення в певних населеному пункті починає займатися чимось активним, тоді суспільство дуже кльово і здорово розвивається в тому місті. Тобто, насправді, таких прикладів у світі не є багато. Таким прикладом намагаються працювати великі там фірми, великі організатори, такі як Race Nation, забіги з перешкодами в Україні. Вони теж мріють про збільшення кількості активних людей, там до 10%, там вони в Україні насправді розглядають. І вони збільшують кількість заходів, збільшують кількість учасників під час заходів і дивляться статистику протягом року, скільки вони залучили. І не тільки ми, от були вчора в Чернівцях, там теж саме розуміють організатори і Чернівецькі, там, і інших півмарафонів. Романе, насправді одна людина організувати такий масштабний захід точно не може. Розкажи про команду тих людей, які зараз максимально активізуються. Я помічав на вулицях Тернополя, що вас шестеро. Основний ніби осередок – це 5 чоловік, які ми вже протягом півроку працюємо. Ми працюємо над з партнерами, працюємо з учасниками, постійне спілкування, відкриття реєстрації, яка відбувається електронно. Зокрема, в нас чіпована система використовується, чіп, який знаходиться в номері, і кожен учасник там буквально після фінішу протягом 1 хвилини він отримує смс своїм результатом і автоматично одразу ж після фінішу потрапляє в фінішну табличку. Тобто, у нас немає ручних цих режимів, тобто все повністю електронне. І ще дуже багато насправді роботи. Згадаю тих, хто допомагає безпосередньо. Це є Ліля Проць, яка допомагає з дитячими забігами і загальними партнерами з роботою. Міша Онишків, технічний напрямок, на кого можна завжди опертися і надійно сказати, і все буде правильно і добре зроблено. Вероніка Дякович допомагається, у нас екс-молодіжний мер і дуже кульова подруга, яка
долучилася і тепер дуже активно нам допомагає. Наш дизайнер, яка створює вже протягом трьох останніх заходів колір, стиль нашого заходу і отримує дуже схвальні відгуки по нашому дизайну, який в нас є. Це Маруся Петрочко, турист, якраз саме з туризму люди. Ось цьогоріч по волонтерах нам допомагає Олеся Чорнява. Ось і класично, стабільно по співпраці із міською радою і по федерації спортивної федерації легкої атлетики Галина Федорович та директор центру фізичного здоров'я населення. Ось це основна когорта людей. Ми ще закликаємо до реєструватися волонтерів. Цьогоріч нам їх треба більше 100 чоловік, тобто близько 130 чоловік в ідеалі потрібно. Вже ми провели для перших учасників, які попередньо зголосилися, навчання, тобто оплатні. Ну, оплатні ми оплачували інструктору якісному, який провів навчання з домедичної допомоги під час проведення масових заходів. Відповідно, люди, які мали або не мали взагалі такого досвіду з надання першої медичної допомоги, отримали дуже якісні дуже якісну інформацію, і ще два рази ми будемо також проводити. Через те ми закликаємо, що якщо є можливість долучатися, є сторінки в Фейсбуці «Тернопіль Халф-Марафон» або «Тернопільський півмарафон», де видасть переважно мої контакти, можна контактувати, ми ділимося посиланнями, реєструйтеся, або бігаємо, або допоможемо в організації. Насправді і там важливо бути, і там важливо бути. І на завершення, знаю, що також, оскільки очікуєте учасників, і буде декілька категорій переможців, так, і що отримає на фініші переможець? Ну, звісно, що головне – це не результат, а участь, всяке таке, але ж, звісно, хто прийде перший, той буде мати заохочення. Більшість, як і я, вчора бігав в Чернівцях, навіть мені медальки не вистачило, буду ще чекати місяць на медаль з Чернівців. Бігають заради фану, заради безпосередньо самої участі. Що цього року ми очікуємо, ми не робимо зразу дуже величезні забіги. Ми робимо ліміти для того, щоб отримати схвальні відгуки від всіх, кого ми можемо якісно, гарно пройти захід. І ми ростемо поступово. Це в нас зараз ми очікуємо близько 800 учасників дорослих. Діток важко спрогнозувати, але ми планована кількість до 500 учасників на всі вікові категорії. Тобто тільки учасників буде в межах 1200-1300 чоловік. Ось, ну і важко порахувати, скільки буде глядачів чи волонтерів, але загалом сукупність там до 4-5 тисяч протягом проведення заходу в той день. По залученні глядачів, родичів, які прийдуть підтримувати своїх учасників. В нас є категорії переможців. На 21 кілометр це 5 чоловіків в абсолюті, перших 5 місць і 5 жінок. Вони отримують найбільші, найважливіші призи. Це і фінансові призи в тому числі. Це на перше місце, наприклад, 4 тисячі гривень отримує переможець, плюс цінні подарунки від наших друзів і партнерів. Також в тій категорії 21 кілометр у нас є вікові групи. Ми всі вікові групи, 6 вікових груп від молодших там 18-29 років до 60+. Нагороджуємо чоловіків, жінок по 3 місця цінними подарунками від наших партнерів. І також десятка і п'ятірка, перші 3 місця серед дівчат і серед хлопців отримують нагородження. Що ж, Романе, ми тобі дуже дякуємо за те, що завітав. Запрошуємо усіх тернополян та гостей міста долучатися до Тернопіль Халф-Марафон, який вже стартує 16 червня. Місця на реєстрації ще є, але їх небагато, тому, як зазначив Роман Задорожний, там місця обмежені, тому що головне, справа йде про якість. І це дякуємо за ініціативу, дякуємо всій вашій команді, тому що маємо дуже чудову, зокрема, подію в нас у нашому місті. І будь ласка, долучайтеся. Долучимося як суспільне, як партнер вже звично, та, і будемо тільки раді побачитися.